Медпрацівники, освітяни та військовослужбовці зможуть безкоштовно зробити щеплення проти кору. Цю пропозицію до Міністерства охорони здоров'я України вже реалізували на Сумщині. Подробиці далі. Кір – це гостре вірусне захворювання, що передається повітряно-капальним шляхом. У хворого спостерігається головний біль, сльозоточивість, почервоніння очей, а вже через 5 днів – висипання. Ускладненнями можуть стати пневмонія, запалення головного мозку та навіть смерть. В Україні вже понад 35 тисяч осіб захворіло цього року, 15 людей померло, з них четверо дітей. Хочу сказати, що на території Сумщини також спостерігається негативна динаміка і захворюваності на кір. На Сумщині з початку року захворіло 273 особи. За інформацією начальника управління охорони здоров'я, фактично у 70% хворих не було щеплень, або ж вони не пам'ятають, чи вчасно зробили щеплення. До закладів охорони здоров'я госпіталізували фактично 90% людей, що захворіли на кір у 2018 році. Летальних і тяжких випадків на Сумщині не було. За останній тиждень захворіло 8 осіб, 4 дорослих і 4 діти. Сьогодні ми повністю на 100% забезпечені вакцинами проти кору. Всі вони сьогодні є. Для дітей їх абсолютно достатня кількість. Оскільки вакцини придбаної за кошти держбюджету вистачає ще й на перший квартал 2019 року, Сумщина спільно з іншими областями України вийшла з пропозицією до Міністерства охорони здоров'я безкоштовно робити щеплення людям із групи ризику. А це медпрацівники, освітяни та військовослужбовці. Уже щеплено 1541 особа, з них 1220 медичних працівників. Після наради, яка відбулася минулого тижня, ми звернулися до всіх командирів військових частин, які дислокуються на території Сумщини, з тим, аби поінформувати про таку можливість безоплатного щеплення. Анастасія Острукова, Володимир Сурков, новини СТС.